Проти асфальтного заводу по сусідству категорично проти жителі села Підгайці Кропивницького району. Люди кажуть, підприємство от-от має запрацювати. Відтак, певні, дихати буде нічим. Грішать на завод, що той забруднить стоками річку. Обговорити, як діяти далі, селяни зібралися на сходку. На збори до сільського клубу у Підгайцях прийшло за 30 людей. На порядку денному єдине питання – початок роботи асфальтного заводу. Підприємство власники почали будувати ще на початку 2018-го. Тоді жителі села свого невдоволення не озвучили. Департамент екології області погодив будівництво. Коли ми прийшли на громадські обговорення, до речі, я головувала на даному громадському обговоренні, було всього 3 особи, серед них був представник сільської ради. Департаментом було видано даному підприємству «Тарон» висновок з оцінки впливу на довкілля. Згідно наданих розрахунків, викиди в атмосферу мають бути в межах гранично допустимих концентрацій. Якщо підприємство не буде дотримуватись таких вимог, то висновок підлягає скасуванню. Нині жителі Підгайців кажуть, їх лякає сусідство, бо в перспективі дихатимуть викидами. На сполох забили, коли побачили трубу для відведення диму. Також побоюються, що завод забруднюватиме річку. Огромний ущерб їх здоров'ю, екології нашого села, а також самої непосередньо річки Мамайка. Забор, зараз, який стоїть на території цього асфальтного заводу, 15 метрів від дзеркала води. Хоча законодавством передусмотрена прибережна захисна смуга 50 метрів. Очільник села Сергій Левченко запевняє, підстав не надати дозвіл на будівництво сільська рада не мала. Власник заводу має всі висновки контролюючих органів. Цей проект також проходив землевпорядну експертизу, тобто експерти не зробили ніяких зауважень. Відповідно, в сільської ради немає ніяких підстав не затверджувати даний проект. Я для себе вивчав це питання, тому що мені дійсно було цікаво, а чим же ж він впливає. По великому рахунку, окрім, будемо так казати, запахів, великих там викидів, які б впливали на здоров'я, немає. Тим більше, перечитавши вже після того цей екологічний висновок, дійсно там немає. Підрядник будівництва заводу Олександр Жилка пояснює, власник дотримується усіх норм. Відстань від річки до підприємства – близько 100 метрів. Шкоди довкіллю не завдаватиме. Перед початком експлуатації заводу екологічна служба ще раз проконтролює викиди на наявність небезпечних речовин. У нас завод не будет работать на мазуте, он работает на дизельном топливе, то есть более экологичный. Когда начинается производство асфальта, приезжает инспекция экологическая, проверяет все шкидлы, выкиды, замеряется дым, чего состоит. Это все органы контролируют и делают свой вывод. Закривати чи продовжувати роботи. Тобто нічого безконтрольного не буде. Тим не менш, жителі Підгайців забудовникам не вірять. Кажуть, асфальтний завод своїми викидами негативно впливатиме на здоров'я. Ми думаємо, що погано для здоров'я буде, це ж все-таки екологія. Димо це все. Посадовці ж наголошують, щойно підприємство запрацює, проведуть експертизу викидів. На забір зразків запросять громаду села. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.